І сьогодні у День всіх закоханих маємо для вас історію освідчення. І що нам дуже приємно, до сценарію пропозиції був причетний і телеканал «Відкритий». Тож, війна коханню не завада, і любов завжди перемагає. Так подумав 19-річний Руслан і вирішив зізнатись у почуттях своїй дівчині. Вони обоє нацгвардійці. Їх об'єднали і служба, і почуття. Зі своєю другою половинкою хлопець познайомився ще 2 роки тому і закохався з першого погляду. А півроку тому остаточно вирішив, з Юлією він хоче прожити все життя. І почав планувати цей день, аби все було мов у казці. І на даху, просто неба, під захід сонця чекав її. Чи відповіла дівчина довгоочікуване, так розкаже наша Ольга Величко. Він чекає на неї під вечірніми променями сонця. Хвилювання є, велике хвилювання, звісно. Це Роман, йому 19, і сьогодні для нього найважливіший день у житті. Це для мене вперше таке, я надіюсь, і останнє. Дуже кохаю цю людину. Від хвилювання в нього відбирає мову у тремтячих руках, шикарний букет. Вона любить білий колір, і троянди також її улюблені квіти. Хвилюються і хлопець, і його друзі. Руслан – це та людина, яка ніколи не потелефонує, навіть з днем народження він вітав через Юлю. А тут телефонує сам, каже, Оля, я хвилююся, Оля, що мені робити? А як обручка? Їй точно сподобається обручка? Як ти думаєш? Тому я думаю, вона відповість так. Боже, я ж плачу. Бачите, як я рада за подругу. Юля – це та, заради кого це все. Аби заманити дівчину і не проговоритись, Руслан вигадав цілу спецоперацію. За легендою, Юля має прийти на інтерв'ю, бо вона військова психологиня. За легендою, зараз на роботі, у нас іде перевірка особистого складу. До їх зустрічі лічені хвилини. Юля вже на підході. Аби і натяку на зізнання не було, Руслан ховається. Ми ж починаємо псевдоінтерв'ю. Хвилина, і з'являється він. І ось момент, на який чекають всі. Юля, з першого дня нашого знайомства твої очі та твоя посмішка так глибоко засіли мені в душу. І кожен той день, проведений з тобою разом, давав розуміти, що ти саме та дівчина, з якою я хочу провести все своє життя. Я дуже сильно тебе кохаю. Ти вийдеш за мене. Гості не стримують емоцій. Тепер на її пальці символ їх кохання. Свої почуття закохані скріплюють поцілунком. І доки наречена ще не оговталась від сюрпризу, своїми емоціями ділиться наречений. Що там я стояв, хвилювався, що зараз я дуже хвилююсь. Вона хоч і сказала так, але все одно переповнюють емоції. Я дуже довго цього чекав. Я отримав відповідь, ту, яку хотів. Я дуже щасливий. Далі плани можемо вже про них говорити? Коли буде весілля? Це вже ближче до літа буде, я скажу так, коли потепліше. Цю щасливу мить не зіпсувала ані повітряна тривога, ані мороз та пронизливий вітер. Любові, миру та перемоги бажають нареченим Ольга Величко, Сергій Язовських, Юрій Смірнов та вся команда телеканалу «Відкритий».